На Луганщині підірвався трактор. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила прес-секретар Нацполіції області Тетяна Погукай. 34-річний чоловік, який був за кермом ошпиталений, він допомагав гасити лісову пожежу поблизу станції Ленко, коли наїхав на вибуховий пристрій. Поліція кваліфікує це як теракт. На Донбасі тим часом майже 30 обстрілів за минулу добу. Гатили з усіх видів зброї, зокрема важкої артилерії, зенітних установок та БМП. Штаб об'єднаних сил повідомив про 5 поранених бійців.